У Тернополі поліцейські відкрили кримінальне провадження на 67-річного мешканця міста. У чоловіка ще 15 квітня діагностували коронавірус, тож тернополянин мав перебувати на самоізоляції вдома. Проте той не дотримувався правил карантину та виходив із квартири у під'їзд та на двір. Поліцейські зустрілися ще раз з тим чоловіком у нього в будинку, провели з ним профілактичну бесіду, поспілкувалися про неможливість допущення таких порушень. Чоловік сказав, що все зрозумів. Проте через декілька днів чоловік знову скоїв подібне правопорушення. Цього разу він вже вийшов у місто, камери відеоспостереження зафіксували, як він знімав готівку в одному з банкоматів, також заходив в магазин за покупками. Сусіди, відповідно, підтвердили поліцейським цю інформацію і було прийнято рішення дані відомості за даним фактом внести в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною першої статті 325 Кримінального кодексу України. Тепер чоловіку доведеться заплатити штраф у сумі більше 50 тисяч гривень або ж його можуть посадити за грати на півроку.